Так, час починати інформаційний ранок четверга. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один ворожий обстріл зафіксували на сході країни минулої доби. По позиціях армійців поблизу Новолуганського противник вів вогонь зі стрілецької зброї. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Напередодні на засіданні тристоронньої контактної групи українська сторона закликала припинити порушувати перемир'я та розблокувати роботу КПВВ із боку тимчасово окупованих територій. На відеоконференції Київ укотре закликав прискорити підготовку до взаємного звільнення утримуваних осіб. Неподалік лінії фронту українські фахівці відновлюють цивільну інфраструктуру, що була пошкоджена після ворожих обстрілів. Репортаж Руслана Сміщука далі. Прифронтова Авдіївка, чергова вахта рятувальників намагається до осінніх дощів відновити якомога більше будинків, зруйнованих ворожими обстрілами. Особовий склад об'єднаних сил, крім того, що захищає Україну на передовій, також займається відновленням структури, допомагає людям. Майже по всій лінії розмежування працюють на сьогоднішній день 150 рятувальників з 8 областей України, 20 населених пунктів. Андрій, рятувальник із Херсонщини, вперше бере участь у таких роботах і досі не може звикнути до місцевих реалій, де війна та мир перетнулися в одному місці і часі. Я не очікував того, що буде чутно взриви, а під час взривів будуть діти собі тако тихенько гратися, взагалі на них не зважати. Своєю чергою місцеві жителі радіють та дивуються швидкості, з якою тривають відновлювальні роботи. Большое спасибо нашим хлопцям. Це не хлопці, а роботи. Роботи. Какую работу проделали? Ну, я ж вижу, там на Пушкина поремонтировали дом, вот у соседа поремонтировали, вот у соседа пошла, написала акт, у меня был, написала заяву, и через 3 дня пожалуйте в двор. Быстро все, аккуратно. Такі роботи на Донеччині тривають із 17-го року. За цей час відремонтували понад 1000 будинків, пошкоджених ворожими снарядами. Я думаю, що це дуже важливо. Щоб кожного серця була Україна, всі були впевнені, що ніхто нікого не залишить без допомоги. І це один із елементів допомоги, як нам допомагає ДСНС, це і відновлення тури, і розмінування. Із Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. На Прикарпатті у деяких медзакладах вже заповнені всі ковідні відділення, а рівень вакцинації у регіоні трохи перевищує 10%. Не поспішають щепитися і освітяни. Про ситуацію з коронавірусом і як вона вплине на роботу навчальних закладів, розповість Жанна Дучак. Івано-Франківська міська лікарня. Ковідних хворих сюди везуть одне за одним. Якщо тому 2-3 тижні починалося по госпіталізаціях, 2-3 госпіталізовували, 4-5, то того тижня вже було і 9, і 10, а сьогодні, вчора 19. Така пішла прогресія. Ковідні ліжка всі зайняті. Медики не відкидають. Насувається нова хвиля. Наступив час їх, що треба включати інше відділення. У нас інше відділення з неврології прийдеться перепрофільовувати, так як того сезону. Серед 11 ковідних лікарень Прикарпаття найбільше завантажена обласна інфекційна. Зайнято понад 60% ліжко-місць. З 12 реанімаційних місць всі 12 зайняті. Хворі знаходяться на СІПАП. Головний санлікар області каже, показник госпіталізації вже перетнув встановлену Кабміном червону позначку. Рівень захворюваності 80, має бути менше 75 на 100 тисяч населення. Це перше. Коефіцієнт виявлення випадків 5,3%. Має бути не більше там 4%. Динаміка рівня госпіталізації 60,6%, це зараз те, що зараз є, має бути не більше 50. Все інше там вже треба приймати додаткових заходів. Уряд по всій країні посилив карантинні заходи, насамперед щодо роботи навчальних закладів. Із запровадженням жовтої зони на території області дистанційного навчання у школах не буде. Усі освітні заклади, де вакциновано менше 80%, закриваються на карантин. А для роботи в червоній зоні повністю вакцинованими мають бути 100% працівників. І не однією, а двома дозами. Нові правила діятимуть уже з 20 вересня. Наразі на Прикарпатті рівень вакцинації педагогів невисокий. Так, в Івано-Франківській громаді з 54 шкіл лише в 16 необхідна кількість імунізованих. В дитячих садочках ситуація ще гірша.
централізованої вакцинації в літній період не було. Ми їх почали вакцинувати тільки зараз, у вересні місяці. Але тут картина так само змінюється, тому що якщо ще минулого тижня у нас там був один заклад освіти, то вже станом на сьогоднішній день це вже 7 закладів освіти, дошкільної освіти. Саме серед молодих освітян найбільше противників імунізації, констатують департаменті освіти. Тож чиновники щодня ведуть із освітянами роз'яснювальну роботу і прогнозують, що до кінця цього тижня позначку 80% подолає щонайменше половина всіх навчальних закладів громади. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Південь Франції потерпає від повені. Загинули 7 осіб. Одна людина зникла безвісти. У прибережних районах негода вирує з вівторка. Не припиняються зливи та сильний вітер. Кілька магістралей перекрили. Залізниця працює з перебоями. У 8 департаментах запровадили помаранчевий рівень небезпеки. Евакуювали сотні людей. На допомогу мобілізували близько 800 рятувальників. Суд у Швеції на 3 роки відправив за ґрати чоловіка, який шпигував в інтересах Росії. 47-річний засуджений працював консультантом у шведській автомобільній компанії, секретну інформацію про виробництво продавав представникам російського посольства. Затримали його під час однієї із зустрічей з дипломатом у 2019-му. Співробітник посольства саме передавав шпигунові винагороду – понад 3 тисячі доларів. Новим міністром закордонних справ Великої Британії стала Ліз Трас. Вона змінила на посаді Домініка Рааба. Чиновника назвали одним із найвпливовіших міністрів уряді. Утім, нещодавно він потрапив у скандал. Відпочивав на Криті, поки таліби вели наступ в Афганістані. Тепер Домінік Рааб обійматиме посаду міністра юстиції і заступника голови уряду. Крім того, прем'єр Борис Джонсон звільнив ще й міністра кабінету міністрів та очільників Міносвіти і житлового будівництва. SpaceX відправила перших туристів у космос. На борту 4 цивільних і жодного професійного астронавта. Серед них медик, ветеран військово-повітряних сил США, підприємець і бізнесмен, який оплатив місію. Інших членів екіпажу відбирали за конкурсом. Корабель Dragon стартував із космічного центру у Флориді. Судно досягне висоти у 575 кілометрів. Місія має на меті зібрати 200 мільйонів доларів для дитячої дослідницької лікарні. У космос астронавти взяли інгредієнти, аби зварити пиво, а також кілька жетонів. Усе це згодом продадуть на аукціоні. Додому космічні туристи повернуться за 3 дні. Ісландський вулкан Фаградальсфьядль укотре почав вивергатися. Гора викидає дим, вогонь і потоки лави. Довкола вулкана населених пунктів немає, тож небезпеки виверження не становить. Утім, чимало охочих збираються на відстані, аби спостерігати за видовищем. Вулкан прокинувся ще в березні, після майже 800 років затища. Науковці прогнозують, така активність може тривати кілька десятиліть. На набережні німецького острова Вангероге оселилася самиця-моржа. Гігантська тварина завдовжки 3 метри гріється на камінні, купається біля берега і приймає грязьові ванни. Таке видовище місцеві жителі востаннє спостерігали 250 років тому, бо моржі живуть далеко на півночі, біля острова Шпіцберген. На думку екологів, тварина могла наважитися на таку далеку подорож через танення арктичного льоду. Моржі в наших краях незвичні гості. Відстань до місця, де вони мешкають, величезна. Саме цю тварину, яка зараз гостює в нас, вже помічали біля узбережжя Данії у лютому. Тоді саме стояли морози в усьому нашому регіоні. Можливо, через це самиця моржа наважилась заплисти так далеко на південь. Воскресити мамонтів хочуть американські генетики. Проєктом займається приватна компанія, яка працює у галузі біології разом із Гарвардською медичною школою. Дослідники планують використати ДНК із решток мамонтів. Повноцінного клона на його основі зробити неможливо, бо генетична інформація збереглася погано. Тож генетики вирішили поєднати ДНК мамонта і азійського слона, а потім вживити його у сурогатній матері. Сподівається, що перші дитинчата з'являться на світ за 4-6 років. Це поки що все. Наступний випуск підготуємо на 8-му. Повертайтеся.